Малюки від 6 місяців до 3 років – справжні дослідники. Кожен день вони тішать себе новими відкриттями, а батьків – новими знаннями і вміннями. Цей дивовижний час в житті кожного малюка ми називаємо «віком тьоми». І щоб ви не пропустили жодного відкриття своєї дитини, ми створили новий сервіс спеціально для батьків «Тьома Бук». Перший малюнок, перший танець, перше тренування – Тьома Бук не тільки збереже всі ці досягнення, а й перетворить їх на інтерактивну книгу. Фото і відео, додані в Тьома Бук, будуть доступні вам з будь-якої точки планети, де є інтернет. Користуватися Тьома Бук дуже легко. Для початку необхідно створити книгу. Для цього вказуємо своє ім'я, імейл і пароль. Або реєструємося за допомогою профілю однієї з популярних соціальних мереж. Далі вказуємо ім'я і вік дитини та завантажуємо фото вашого Тьоми. Ось і все. Тепер беремо фотоапарат, аби не пропустити жодного важливого моменту в житті малюка. Тьома Бук пропонує на вибір безліч досягнень і підказує, в якому віці їх варто очікувати від малюка. Ви також завжди можете придумати та додати власне досягнення для своєї дитини. Крім цього, можна поглянути і на статистику інших малюків, аби дізнатися, чи підкорилося їм подібне досягнення в аналогічному віці. За допомогою Тьома Бук ви зможете показувати успіхи своєї дитини близьким та друзям. Сервіс дозволяє поділитися досягненнями малюка в соціальних мережах. За користування Тьома Бук можна отримати чудові подарунки, адже новий сервіс проводить різноманітні конкурси. А найцікавіше, коли у вашій онлайн-книзі назбирається достатньо фотографій, ви зможете прямо на сайті замовити друк календаря та великого альбому в твердій обкладинці. І пам'ятайте, вашому малюку потрібно багато сил для своїх досліджень і подорожей, тому ми подбали, аби у продуктах Тьома поєднались тільки найнеобхідніші і корисні інгредієнти, які допоможуть вашому малюку кожен день тішити вас своїми новими досягненнями. Створіть свою фотокнигу «Тьома Бук» прямо зараз!